Ракетний удар по Запоріжжю. Над ранок окупанти випустили по обласному центру дві ракети. Обидві впали біля однієї з автозаправних станцій. Утворилося дві величезні вирви, пошкоджена інфраструктура, але ємності з пальним не зачепило і пожежі вдалося уникнути. Жертв та постраждалих немає. Было два прилета. Первый менее слабый, второй более сильный. При том, что повредил модуль, повылетали стекла. Степень повреждения мы еще осматриваем. Это будет только после экспертизы понятно. Слава богу, у нас без пожара, без взрывов.